Доброго вечора, наша незламна країно! Вітаю вас, непереможні українці! Факти тижня цієї неділі виходять на YouTube-каналі. Аби проаналізувати ключові події і розібратися, що буде далі. У перший тиждень нового року ми зустрічали з полону наших захисників і рахували снаряди для ППО. З одного боку, Кремль погодився на обмін після майже піврічної перерви. Обмін найбільший від початку повномасштабного вторгнення. Додому повернулося відразу 230 українців. З іншого боку, окупанти продовжували гатити по українських містах, вишукуючи не лише інфраструктурні, а й промислові об'єкти. А обстріл 2 січня став наймасштабнішою ракетною атакою в світі, адже росіяни випустили по нам сотню ракет різного типу, в тому числі уперше балістичні ракети, отримані від КНДР, про що відразу повідомили американські джерела, і через це навіть вирішили зібрати Радбез ООН, обговорити, висловити занепокоєння. Ну, нам би, звісно, більше хотілося, аби це надихнуло, підштовхнуло наших західних партнерів надати нам більше допомоги. Ну, але поки, на жаль, у перший тиждень нового року ніякого розблокування воєнної допомоги так і не відбулося. Тим часом Путін в своїй новорічній промові вже прямо назвав Захід ворогом Росії номер один. Ну, це щоб ніхто не сумнівався, куди очільня Кремля піде далі в разі успіху в Україні. Втім, чи можливий цей успіх? Які світові події Путін сподівається використати цього року в своїй грі? І що може реально вплинути на війну в Україні? Разом з експертами розібралася Алла Чиж. Ключові світові події нового року. Рік не буде лінійним. Будуть великі сюрпризи. Загострення політичної боротьби у Сполучених Штатах та Євросоюзі. Може дещо змінитися геополітичні розклади. Прийдешні вибори без вибору у Росії. Путін де-факто обнулить всі домовленості. Допомога Україні, саміт НАТО та передача літаків F-16. Ми зазирнемо у майбутнє світової політики, аби з'ясувати, що 2024 принесе Україні. Найочікуваніша подія початку року – допомога від Сполучених Штатів та Євросоюзу. Та сама, що була поставлена на паузу перед святами, і від якої напряму залежить ситуація на фронті і в тилу. Понад 60 мільярдів доларів, які запросив для України Джо Байден, опинилися у глухому куті в Конгресі наприкінці минулого року. Через внутрішньополітичні чвари між демократами та республіканцями. Але незабаром питання мають розблокувати. Для нас вкрай важливо отримати цю допомогу на початку року, тому що це дозволить нам з впевненістю дивитися на цілий рік і особливо не залежати від внутрішньополітичних якихось перипетій, які будуть виникати в США. Я більше схиляюся до думки, що в січні місяці ми цю допомогу таки отримаємо. Можливе певне коригування стосовно коштів, які будуть виділятися, але воно не буде принципово якимось значним. Тобто, ну, практично всі ті кошти, які запланував Білий Дім, вони з великою ймовірністю будуть виділені Україні. Слідом за Конгресом гроші на початку лютого має дати і Євросоюз. Нагадаю, йдеться про 50 мільярдів євро бюджетної допомоги, які нам не виділили у грудні через вето угорського прем'єра Орбана. Немає жодних підстав щось обговорювати. Ймовірно, у такий спосіб політик намагався вибити фінансування ЄС для самої Угорщини. 30 мільярдів євро, що зависли через невиконання країною зобов'язань. Третину цієї суми, за повідомленням Блумбергу, Європейська комісія Будапешту таки виділила. Але чи задовольниться цим Орбан? І чи досі він становить загрозу для надання нам допомоги? Прийняти це рішення можна навіть за умови незгоди Угорщини, причому прямої незгоди. Там є відповідний механізм, який дозволяє проголосувати. 26 країн голосує за, навіть якщо одна голосує проти, рішення все одно буде вважатися прийнятим. Орбан це чудово знає, і він не стільки заблокував, скільки відтермінував виділення цієї допомоги. Та навіть якщо Орбан знову спробує зашкодити, є план Б. ЄС підготував резервний варіант надання 20 мільярдів євро в обхід можливих заперечень. Утім, наскільки послідовно Захід допомагатиме Україні далі, залежить від результатів виборів, які цього року потужною хвилею пронесуться по всьому світу.
вибори пройдуть у країнах, де проживає більше половини населення планети. Понад 4 мільярди людей. І можуть не те, що здивувати, а й шокувати світ. Варто згадати лише підйом ультраправих радикальних поглядів в ЄС. Чи збережеться альянс демократії, що підтримує Україну? І як усе це може змінити вектор зовнішньої політики? Зміни у владі відбуватимуться чи не на всіх континентах. А отже, можливі нові геополітичні розломи і виклики. Це вибори американські, це вибори на Тайвані. Це вибори європейські. Для нас дуже важливо, чи буде більше правих в Європарламенті, чи менше, якою буде склад нової Європейської комісії, хто буде, власне, керувати європейськими інституціями. Із найближчих до нас країн ЄС і почнемо. Адже сусіди України, як ніхто, розуміють загрози, що йдуть від кремлівського загарбника. А значить, не спишуть наші потреби із рахунків навіть за умови політичних землетрусів. Для нас дуже важливими є, безумовно, вибори в Німеччині, тому що ми розуміємо, що зараз ситуація у правлячої коаліції і у безпосередньо самого Шольца не найкраща. І, звичайно, для нас було б дуже важливо, щоб він зберігся і щоб політика німецька не змінилася по відношенню до України. Якою буде конфігурація нового парламенту, поки інтрига. Утім, у Німеччині, як і в багатьох європейських країнах, набирає обертів тренд підтримки правих популістів. Доказ тому – високий рейтинг праворадикальної та проросійської альтернативи для Німеччини. Праві радикали взяли владу в Італії, подовжили свою каденцію в Угорщині, долучилися до коаліції у Фінляндії, увійшли до парламенту в Греції, а у Нідерландах 2023 відзначився перемогою ультраправого Герта Вілдерса. У програмах таких партій – євроскептицизм, політика ізоляціонізму, а також антимігрантські заклики, що не дуже поєднуються із підтримкою України. Тенденція може проявитися і на прийдешніх виборах у Європарламенті. Але водночас, попри прихід нових сил, курс дружніх держав залишається незмінним. Яскравий приклад – Нідерланди, що передають Україні довгоочікувані перші 18 літаків F-16. F-16 – це досить значне підсилення нам, нашим військам. І це вже фактично нівелювання російської переваги в повітрі. Далі буде. Поки що, за прогнозами наших експертів, тиск з боку ультраправих сил кардинально не змінить курсу на підтримку України. Вони не настільки потужні, щоб змінити ситуацію, наприклад, у тому ж самому Європейському парламенті після виборів 2024 року. Так, вони будуть присутні, це ознака демократії. Я бачу в цьому всьому позитив. Ще одні визначальні для нас вибори пройдуть у Сполучених Штатах. Неофіційно кампанія вже стартувала. Ми відчули це на собі, коли через внутрішньополітичні суперечки не отримали допомоги. Що далі? Я, наприклад, не виключаю, що ми побачимо в остаточному раунді не пару Байден-Трамп, а когось іншого, з якої сторони чи двох, оскільки ситуація така дуже-дуже динамічна на сьогодні в Штатах. Хто в результаті піде на виборах, які будуть основні питання для американців, якими будуть рейтинги, на сьогодні дуже і дуже важко передбачити. І хоч це звучить дуже формально, але нам потрібна позиція і серед демократів, і серед республіканців. І така підтримка в обох партіях зараз є. Україна залишається серед пріоритетів. Хоча такої уваги, як 2 роки тому, до наших проблем, скоріш за все, вже не буде. Що питання України буде одним з, ну, якщо не центральних, то одним з основних питань виборчої кампанії. Ну, його піднімати буде як Байден, його піднімати буде Трамп. Далі американські політики, вони більшою мірою зосередяться на виборах, хоча до питання України будуть повертатися, але в залежності від того, яка ситуація буде звичайно, на полі бою. Не останню роль у перефокусуванні зіграють і інші світові події, як то президентські вибори у Тайвані. Пекін посилює тиск на острів, через що ескалація між Штатами та Китаєм набирає обертів. Від того, яка сила прийде до влади, залежатиме, чи виникне на мапі чергова гаряча точка. Відтягує увагу від України і складна ситуація на Близькому Сході. У всьому цьому вирі Україні відкриється ще одна можливість.
Влітку наступного року у Вашингтоні відбудеться саміт НАТО. І там щонайменше розглянуть перспективу нашого членства, як варіант гібридного, що передбачає приєднання лише тих територій, де немає російської окупації. До цього саміту Сполучені Штати мають продемонструвати всьому світу, власне кажучи, правильність цього глобального курсу. І на цьому тлі дуже потрібні, звичайно ж, американцям перемоги. Їм потрібно підтвердити, що вони залишаються світовим лідером. І тому так, я впевнений, що до саміту НАТО ми отримаємо значні здобутки на фронті. Ну, а власне, саме від ситуації на передовій і залежатимуть результати саміту. Нам можуть, принаймні, зробити таке певне запрошення політичного характеру. Зрозуміло, з певними уточненнями, наприклад, там тільки після завершення війни, можливо, там після повернення територій, чи якогось там іншого формату. Тому тут дуже важливо, щоб ми до цього саміту підійшли з певними здобутками. До окремих явищ віднесемо вибори в Росії, адже нічого спільного з демократією і поняттям волевиявлення вони не мають. Так би мовити, вибори заплановані на 17 березня. І до них країна-агресорка спробує здобути хоч якісь перемоги на фронті, аби виправдати участь у війні проти України. Це призведе до посилення ворожого тиску. Їм треба якийсь певний символізм, і цей символізм вони будуть намагатися здобути. Але, звичайно, до виборів про якусь там масову мобілізацію чи якісь інші речі мови йти не буде. У тому, що Путін прагне стати довічним президентом Росії, сумнівів мало. Здавалося б, тут сюрпризів не очікується. Але, на думку Вадима Денисенка, трансформується сам бункерний. І це швидко відчує на собі Росія. Щоправда, вже після виборів. В політиці є трикутник, за яким живе влада. Це влада-народ. Це любов, довіра і це страх. Власне кажучи, до останнього часу Путін жив, головна для нього була частина – це все ж таки любов. Йому хотіло, щоб його любили. Зараз йому це взагалі вже не потрібно. І старіє головним – це страх. Причому це стосується не лише населення, яке ніколи бунтувати не збирається, але це буде стосуватися еліт. Тому що ці вибори, крім всього іншого, вони передбачатимуть те, що Путін де-факто обнулить всі домовленості, які у нього були із елітами. Далі буде затягування пасків. З поганих новин на тлі вседозволеності Путін здатний подвоїти зусилля з відновлення радянської імперії. І тоді не можна виключати прямого зіткнення з НАТО. Далі все якраз залежатиме від результатів виборів у демократичних країнах, консолідованої позиції щодо нашої підтримки і здатності єдиним фронтом протистояти тиранії. У такому разі шансів у кремлівського керманича не залишиться. Алла Чіж, «Факти тижня», ICTV, «Єдині новини».Перед тим, як рушити далі, хочу подякувати усім, хто підписався на YouTube-канал «Факти тижня». Нас тут вже 270 тисяч. Я дуже прошу вас залишати коментарі під нашими відео. Нам дуже важливо розуміти, що вам подобається в нашій роботі, що ні. І це нам дуже допомагає розвивати наш канал. Ну і рушаємо далі. Бездоганна бойова робота. Саме так командувач повітряних сил ЗСУ оцінив атаку наших воїнів на окупантів у тимчасово окупованому Криму. Цього тижня був уражений командний пункт з'єднання росіян поблизу тимчасово окупованого Севастополя. Вибухи також пролунали в Євпаторії. ЗСУ відпрацювали по локаціях базування шахедів і серйозно пошкодили систему захисту росіян, змусивши окупантів панічно метушитися. А це ще цікавіше. Гарно горить і де? На військовому литовищі Челябінська ГУР опублікувало відео з підпаленням літака на тамтешньому аеродромі «Шагол». Це горить сучасний винищувач Су-34. Саме такими РФ бомбить наші українські міста керованими авіабомбами та авіаційними ракетами. Цікаво, що за останні два тижні це вже п'ята така сушка, яку втратила Російська Федерація. Перед Новим роком повітряні сили ЗСУ вразили зенітними ракетами Су-34 на Маріупольському напрямку. Також одразу
3 таких сушки на південному напрямку збили одномоментно. Тоді до цього, очевидно, був причетний Петріот. І от зараз ми поговоримо, яка саме зброя відіграла найважливішу роль на полі бою в 2023 році. Рейтинг найефективнішої склав Павло Васильєв. Гроза серед неба і довга рука повітряних сил. Це засіб контролю Криму. Що більше змушує здригатися окупантів? Дика кішка з Німеччини? Чи небезпечний український малюк у морі? Зграя морських дронів вдалося фактично витиснути російський флот. Факти тижня разом з експертами склали рейтинг найкращої зброї, що її використовували наші бійці у 2023 році. Отже, поїхали! «2023 рік став по-справжньому щедрим на зброю, завдяки якій ЗСУ намагаються переломити хід війни. Із цим Україні допомагають західні союзники. Та й самі українці винаходять чимало того, що змушує ворога переглядати свої плани. У небі, на морі і на землі. Але яка саме зброя відзначилася на полі бою найбільше? Відкриває наш топ-5 хижа кішка Бундесферу. «24 лютого, на річницю повномасштабного вторгнення, перші леопарди прибули в Україну. А вже невдовзі наші танкісти довели, ця кішка – справжній хижак. В цьому бою український екіпаж знищив 2 російських танки. Цю німецьку машину створили ще за часів Холодної війни. Гордість інженерів – система стабілізації гармати. Для неї навіть вигадали спеціальний тест – пивний. А ще в «Леопарді», мабуть, найкраща броня у світі. Ця комбінована броня дозволила не дуже серйозно збільшувати вагу машин, тому що 4 члени екіпажу – це в першу чергу заброньований об'єм, який на 2-3 кубічних метра більший, ніж в машинах, де 3 члени екіпажу і автомат чи механізм заряджання. Так, леопарди важчі і більші за російську техніку, але вони зроблені для того, аби максимально захистити екіпаж. І цьому сприяє, як не дивно, навіть форма гусениць. Це те, що використання так званих асфальтохідних подушок, як ми вважали, що це для того, щоб не псувати асфальт. А виявляється, що це для того, щоб покращити захищеність гусениці під час підриву цієї гусениці на міні. Але не леопардами єдиними. Наступна сходинка нашого рейтингу належить зброї, що оперує у повітрі. Це справжня довга рука повітряних сил України. В травні у нашому арсеналі з'явилася британська крилата ракета Storm Shadow. На цих кадрах, ймовірно, перше її застосування. Луганськ, будівля колишнього машинобудівного заводу. Але найбільше остраху на росіян, напевно, нагнало ось це відео. Storm Shadow влучає у штаб Чорноморського флоту РФ у Севастополі. Ракета, яка насправді не має якихось надвидатних характеристик і з легкістю пробиває російське ППО. Секрет у тактиці її застосування. Але разом з Storm Shadow ракетами, да? Ми ж отримали ще ракети Malt. Це такі пастки. І до того ми отримали ракети «Харм». І я не знаю, інформація не оприлюднюється, але на мій погляд, там проводяться комбіновані операції. Все разом дає можливість уражати ті цілі, які до цього окупанти вважали перебувають у безпеці. Це засіб контролю Криму, щоб там нічого не завелося такого, що проситься, щоб його знищили. Да? Якщо є якийсь важливий об'єкт в Криму, то це для Storm Shadow. Але справжнє воєнно-морське диво вже зараз дозволило зробити наступна зброя нашого рейтингу. Він може нести на собі 850 кілограмів вибухівки, розвивати швидкість у понад 80 кілометрів за годину і дальність понад 800. Це морський малюк, нічний жах для росіян.
Ось так ці дрони атакували Керченський міст, сакральний для Путіна. Згодом голова СБУ Василь Малюк скаже, це наших рук справа. Морські «Малюка» заразом і «Магура» – морські безпілотні дрони-камікадзе, вироблені в Україні. До нас їх ще ніхто не використовував як масову зброю. Ба більше, виявилося, що в комплексі з іншими видами озброєння вони здатні на рівних боротися з традиційним флотом ворога, навіть у глибокому тилу. Як це було в Новоросійську, коли від «Малюка» удар в борт отримав російський корабель «Оленегорський горняк». Українські морські дрони стали класичною асиметричною відповіддю великим російським воєнним кораблям. Бо коштують вони максимум пару сотень тисяч доларів. І ці дрони навіть без вибухівки здатні тримати росіян подалі від наших берегів. Поставити в перспективі, там колись побудують корвет. Ну це сума в десятки разів більше, ніж поставити там, наприклад, той самий дрон з сенсорами потрібними. Він буде вести спостереження, передавати інформацію на командний пункт в Одесу, і потім уже приймаю рішення. Наступна сходинка нашого рейтингу належить ракеті, яку Україна чекала ще з 22-го року. Це не новорічний, але яскравий вогник. Бердянськ, 17 жовтня, аеродром з російськими ударними гелікоптерами К-52. Аналогічний привіт ЗСУ відправили і в Луганськ. Загалом так було знищено щонайменше 9 Мі-8 і 1 К-52 «Алігатор». Ще півтора десятки гвинтокрилів серйозно пошкоджені. Касетна бойова частина отриманих нами атакамсів – саме те, що треба, аби відігнати подалі від фронту російську тактичну авіацію, яка активізується майже одразу, бо ж перебуває не так далеко від театру бойових дій. Коли ми проривали ворожу оборону, то на аеродромах, які в 50-70 кілометрах знаходяться, ну той самий Бердянськ, да? Там вони піднімалися і за 15 хвилин вони вже в районі бойових дій. А з Приморська-Ахтарська це треба перелетіти все Азовське море, а там є ще далі з Ростова ще більш віддалені аеродроми. Дальність ракет перших модифікацій – 160 кілометрів. Це багато, але непогано б мати і 300-кілометрові. Коли Україна отримає перші винищувачі F-16, далекобійні атакамси зможуть відкрити їм шлях за лінію фронту. Росіянам доведеться комплекси С-400, які вони зосередили біля лінії фронту, і які дуже обмежували діяльність наших літаків, їм доведеться перекидати для захисту аеродромів, бо ані панцирі, ані тори, ані там якісь інші комплекси, буки, вони не будуть працювати по ракетах «Атакамс». Вони їх просто не зможуть збивати. Це балістика. І вже змушує ворога триматися подалі від кордонів. Наступна зброя нашого рейтингу, яка, на нашу думку, його і очолює. Кінжал страху – зброя, якою Путін намагався лякати всю Європу. Бо ж начебто перехопити ракету на швидкості понад 8 швидкостей звуку неможливо. Але російська теорія розбилася б українську практику. 4 травня «Петріот» знищив перший кінжал. За два тижні росіяни запустили по Києву одразу 6 гіперзвукових ракет. На цьому відео, ймовірно, якраз робота протибалістичних ракет «Петріота». Вони кінетичні, тобто мають зіштовхнутися з ціллю. Вирішили перевірити. Запустили одразу 6 кінжалів. Ну, всі 6 були збиті. І уламками такі було щось пошкоджене, якийсь елемент «Петріота», але там в стандартній батареї 8 елементів, пошкоджений був один. За 2 доби він був відновлений, і комплекс продовжував повноцінно працювати. Ще одна яскрава сторінка в історії українського «Петріота» – знищення 2 літаків і 2 гелікоптерів у небі над Брянською областю. Ну, це взагалі пісня, знаєте, наче там провели... Ну, я знімаю шляпу. Тоді російські пілоти залетіли прямо в ретельно сплановану засідку. Отака група підлітала. На секунду включений був радар «Петріота» вперше і виконаний пуск. Все.
вимкнений, 4 борти впали, згоріли, 5-й борт був зрешечений, ну, десь далеко вибухнула ракета, був зрешечений, сів, але, ну, невідомо, підлягає ремонту чи буде теж списаний. І схоже, аналогічна операція була проведена 22 грудня в небі над поки що окупованою частиною Херсонщини. Там були збиті одразу 3 ворожі бомбардувальники Су-34, а за 2 наступні дні впали ще 4 сушки, тож далі буде. Але б якою досконалою і технологічною не була сучасна українська зброя, головне те, хто тримає її в руках. Отже, найкраща зброя України – це Збройні Сили України. Павло Васильєв, «Факти тижня», СІТІВІ, єдині новини. Судилище над Богом. В січні 1918 року більшовики влаштували в Москві антирелігійне шоу, яке назвали «Трибуналом над Всевишнім». Тут були судді, прокурори, навіть адвокати. Засідання тривало кілька годин, вердикт був очікуваним. Так звані судді визнали Бога винним. Наступного дня розстрільна команда виконала вирок, кілька разів пальнувши в небо над Москвою. Вже зовсім скоро подібні антирелігійні судилища стануть масовими, тільки стрілятимуть червоні вже не по горобцях, а в живих людей – священників, які для більшовиків були класовими ворогами, як і уся церква, а згодом Кремль заборонить ще Різдво. От тільки українці за зачиненими дверима все одно продовжуватимуть святкувати, зберігаючи традицію. У Москві зрозуміють, потрібно йти іншим шляхом – дати людям свято, яке з часом затьмарить Різдво. Але, звісно, вже з потрібним партії політичним підтекстом та без жодного релігійного сенсу. Як Москва вкрала у нас Різдво, яке до більшовицького перевороту українці святкували 25 грудня? Історичні факти від Валерії Черненко. Вкрадене Різдво. Як в СРСР знищували різдвяні свята українців? Це була широка кампанія взагалі по знищенню релігії в Україні. І які натомість нав'язували традиції? Замість Вифлеємської зірки – зірка Кремля. Чим не догодив Сталіну Святий Миколай? І Діда Мороза теж, як буржуйського персонажа, забороняли у 20-ті роки. Та за що репресували різдвяну ялинку? Недолугі антиріздвяні кампанії комуністів. Чому вони зазнали фіаско? «Ми з тобою вороги попам, Різдва не треба нам». Ці рядки з віршика, улюбленого комуністами поета-авангардиста Олександра Веденського, стали головним гаслом антирелігійної пропаганди в СРСР. Знищити українське Різдво радянські комуністи мріяли ще задовго до того, як повноцінно вкорінилися у владі. Свято, яке так виразно підкреслювало унікальність і самобутність українського народу, було просто нестерпним для комуністичної влади. Це була широка кампанія взагалі по знищенню релігії в Україні, оскільки більшовики, комуністи російські, вони були войовничими атеїстами і, відповідно, прагнули викоренити релігійні традиції. І якраз в циклі зимових свят Різдво було центральним святом, найулюбленішим, родинним і в той же час, дійсно, одне з найбільших церковних свят. І воно комуністам не дуже, м'яко кажучи, подобалось. Віра в Бога та ще й підкріплена національними традиціями заважали просувати в маси комуністичну ідею. Радянська людина мала вірити лише в компартію та її вождя. Тож боротьба з релігійним дурманом почалася одразу після жовтневого перевороту в 1920-х роках. Спочатку вони готові були його терпіти, вже переводили в ранг неофіційного свята вихідного дня. В 1922 році Трудовий кодекс УСРР передбачав 6 вихідних, точніше 6 святкових днів, це Новий рік і ще 5 революційних свят, і передбачав 10 спеціальних вихідних днів. Поки ще тривала громадянська війна, конфлікт із церквою не потрібен був комуністам. Але, захопивши владу, вони першим ставлять під заборону якраз Різдво і Новий рік, як свята капіталістів. Святого Миколая оголошують союзником попа і куркуля, та навіть Діда Мороза сприймають за релігійного персонажа. Власне кажучи,
і Діда Мороза теж як буржуйського персонажа забороняли у 20-ті роки. Розумієте? У нас там часто говориться зараз, що Дід Мороз – це винятково от щось винахід радянського. Ні. Просто він справді не був у традиціях українців, ну це справді так. А він, власне кажучи, не був і в традиціях росіян. Тобто це така винайдений персонаж для дитячих свят. Водночас, чи не найбільше, у ті часи страждає головний символ Різдва – ялинка, яку радянська пропаганда називає буржуазною. І хоча офіційно її не забороняють, проте за встановлення святкового дерева радянського чиновника могли позбавити партійного квитка, а звичайну людину звільнити з роботи. Але до таких радикальних методів комуністи вдаються не одразу. Спочатку намагаються висміяти релігійні свята українців. Це комсомольське Різдво проводилось якраз на день Різдва християнського, і це проводилось як пародія на християнське Різдво і як такий войовничий антирелігійний захід, оскільки комсомольці і взагалі прихильники комуністів йшли великими колонами, часто підходили до церков, вони несли зображення різних богів, були одягнені в живців, священників, промовляли там знущальні різні речі. Фактично, це були демонстрації з транспарантами та червоними прапорами, аби відвернути молодь від святкування Різдва, від народних колядок і щедрівок, притаманних українцям. Антиріздвяні кампанії продовжувались на початку січня кожного року. І таким чином влада вбивала фактично, ну, разу двох зайців. І з релігією боролася, і з тими народними українськими традиціями, які, власне кажучи, відрізняли їх не лише, це була ж не релігія, а це була їхня, власне кажучи, відмінність від росіян. Але такі спроби ефекту не дають. Зачинивши вікна, українці продовжують святкувати. Тож комуністи шукають більш дієві методи. І у 1927-му Сталін запроваджує жорстку антирелігійну кампанію. Для робітників скасовують вихідні та релігійні свята. Зокрема, була запроваджена п'ятиденка, так звана, для того, щоб прибрати і неділю святу, і ось тоді викинули із календаря і оці додаткові святкові дні, відповідно, і навіть Новий рік. Ба більше, у кожній школі з'являються плакати із закликами не святкувати Різдво і не прикрашати ялинку. На кожному підприємстві організовують безбожні цехи. Робітників змушують підписувати заяви про відступ від релігії, а за відмову позбавляють житла і карток на хліб. Участь у релігійних обрядах оголошують несумісним з перебуванням у лавах партії. Всі, хто святкує Різдво, переслідують і карають. За те, що ходив хлопчик колядувати, директор йому на потилиці вирізав хрест. Уявіть собі. Тобто це була ганьба перед на лінійках. Вчителі, директор школи, директор, там, начальник пошти, голова сільради ходили вулицями, розганяли колядник. Заборона різдвяних див триває 18 років, за які свято стає ще більш родинним і особистим. Таємно, за щільно заплутими фіранками українці святкують Різдво. Вертепи стають альтернативним варіантом історії. В них з'являються українські герої, такі як козаки та січові стрільці. Вони були викреслені з книжок, але оживали у вертепах. Комуністам вдавалося на певних етапах знищити якби релігійну інфраструктуру. На початку там 40-х років фактично не лишилося храмів на Вінниччині, на Кіровоградщині, там одиниці храмів були там на Харківщині. Але самі народні традиції, які формувалися століттями, от витравити їх цілком не вдавалося. Зрозумівши, що заборони не діють, комуністи знову змінюють тактику. За три дні до нового 1936 року виходить стаття тодішнього голови Центральної контрольної комісії Компартії більшовиків України, одіозного Павла Постишева в газеті «Комсомольська правда», де він раптом реабілітує ялинку. Свою ініціативу Постишев узгоджує особисто зі Сталіним. Якщо свято не вдається знищити, його треба адаптувати. Ялинку виривають із релігійного контексту і розробляють нові, вже радянські традиції. Ялинку дозволяють, але не різдвяну. Декрет Раднаркому вводить офіційне святкування Нового року, але не Різдва. Перше використовували на Різдво ялинку
в Одесі в 1811 році, вже точно відомо. І от вона ввійшла якби в традиції українців, в населення, яке жило на наших землях саме як різдвяне дерево, як різдвяне ім'я. А тут йолку комуністи перенесли на Новий рік і започаткували вже нову традицію. Ялинка стала новорічною. Тут є теж такий антихристиянський один момент. Замінюють навіть зірку на ялинці. Замість восьмикутної вифлеємської – п'ятикутна червона з серпом і молотом. Іграшки теж – не звірі і не птахи, а герої революції – піонери-тимурівці, шахтарі. На кульках – портрети Сталіна, Леніна, Маркса. Щоправда, згодом ця ідея зникає. Адже підвішувати на гіляці лідерів комуністичної ідеології може сприйматися як диверсія. Основним святом у нас став Новий рік, замість куті олів'є. А замість узвару – реденське шампанське. І досить успішно це все рекламувалося, проводилося, підтримувалося. Ну, от таким от чином перебили цей момент, ну і забороняючи. Тобто потрібна була червона зірка кремлівська, потрібна була пропаганда. Над ідеологічним наповненням свята працює ціла індустрія. І замість традиційного в християнській культурі творця див Святого Миколая, на святкуванні Нового року в Будинку Союзів у Москві світу демонструють світського Діда Мороза. Усі наступні роки він буде активним учасником державного життя. Будуватиме магістралі, захищатиме від фашистів і навіть готуватиметься до Олімпіади. Різдвяні ж пісні і колядки теж переробляють на новий лад. Ними накачують заполітизований радянський Новий рік, а от колядки біблійні – під суворою забороною. Особливо у великих містах. Але попри всі перешкоди, українці так і не відмовляються від свого свята. До кінця Радянського Союзу це збереглося, ці насіння вечері, посипання і таке все інше. Це означає, що владі не вдалося знищити. Я просто сам, будучи дитиною, і носив, і бачив, як і дорослі, а це… Луганщина, Марківка, Луганської області. Тобто це навіть не Західна Україна там чи Київщина. Історики констатують, українці є просто експертами з виживання і зберігання своєї самоідентичності. Частина людей, вона це зберігала як культурний код, як частина своєї віри. Ми чудово знаємо про приклади українців репресованих, які навіть в таборах, в нелюдських абсолютно умовах, саме Різдво, деякі інші християнські свята продовжували відзначати. Ставлення ж до Різдва, як до окремого повноцінного свята, змінюється лише з початком перебудови. Символічно, що саме 25 грудня 1990 року Верховна Рада УРСР проголосила його вихідним днем. Попри 70 років знущання заборон, комуністам так і не вдалося знищити українське Різдво. Соціальні опитування на початку 2000-х довели, що переважна більшість українців своїм головним чарівником, який приносить дідам подарунки, вважають Святого Миколая. А улюбленим символом – різдвяну ялинку, на якій зовсім не п'ятикутна зірка. Валерія Черненко, «Факти тижня», ICTV, єдині новини. Підписуйтеся на наш YouTube-канал «Факти тижня», тут багато цікавого. Ця мелодія прославила Україну на весь світ, а український «Щедрик» став найбільш впізнаваною та відомою різдвяною композицією. Став він таким після того, як до давньої української обрядової пісні торкнулася рука майстра, талановитого композитора з Вінниччини Миколи Леонтовича. Утім, сам Леонтович не встиг побачити світовий тріумф свого дітища. Композитора вбили. В радянські часи офіційна версія слідства – битовуха, якщо висловлюватися на жаргоні. Мовляв, Леонтович став випадковою жертвою під час пограбування. Але насправді все було геть інакше. Геніального українця вбили навмисно, за наказом більшовиків. Випадкове пограбування було спланованою операцією, а вбивця, якого чомусь ніхто не шукав, виявився чекістом. Чому більшовики вирішили прибрати геніального українського композитора? Як все було насправді? Історичний детектив фактів тижня.
детектив довжиною у 100 років. Загадкова смерть автора легендарного Щедрика. Хто стріляв Миколу Леонтовича? Спочатку говорили, що вбили білогвардійці. Унікальні документи, які спростували цю версію. Хто стріляв, коли стріляв? Як радянська влада полювала на творчу інтелігенцію? Ну, треба було спасати просто елементарне життя. Та містичні збіги. Чому Леонтович в точності описав свою смерть, як по нотах? Де він тільки не звучить. І в голівудських фільмах, і в горах Кавказу, і на баскетбольному майданчику. «Щедрик» – чи не найвідоміша українська композиція? «Щедрик» у виконанні хору вперше пролунав у Червоному корпусі Київського університету у грудні 1916-го, напередодні Різдва за старим стилем. А вже за 3 роки він прозвучав в Європі в 1919-му, в часи Української Народної Республіки. На захід вирушив незвичайний потяг. Серед його пасажирів – народний хор. Це були останні документи з галузі культури, підписані Петлюри, з яким цей хор як культурний амбасадор України виїхав в широкий світ. Артисти не здогадувалися, що назад до Києва хор вже не повернеться. Місто займуть більшовики. Як і не здогадувалися, що на Щедрик чекає особлива доля. Щедрик, він зробив такий свого роду хіт був в Європі. Перший запис виконання Щедрика було зроблено у Нью-Йорку у 1922 році. Уявіть, Карнегі-хол на 2800 місць, повна зала, усі аплодують, але мало кому на той момент відомо, що автора цієї композиції вбили майже 2 роки тому. Композицію створив Микола Леонтович, використовуючи фольклорні мотиви. Він виріс у родині священника і дуже часто казав, що ніякий він не композитор. Насправді ж ним захоплювався навіть маестро Микола Лисенко. І в нього була мрія, майже був завершений твір, опера на слова, на казку Бориса Грінченка «На Русалчин Великдень». Але доля підготує Леонтовичу крутий поворот. В січні 1921-го він поїде до батька в село Марківка на Поділлі і загине від пострілу невідомого. Того дня Україна втратила геніального композитора. Його опера так і не буде дописана. А про саму смерть лише згодом скупо повідомлять, мовляв, сільського вчителя вбили бандити. Нібито нічого підозрілого. На Поділлі тоді дійсно був розгул озброєних формувань. Спочатку говорили, що вбили білогвардійці, потім якийсь зайшли білий, потім говорили, що був петлюрівець. Але от дивно, кримінальну справу тоді ніхто так і не відкрив. Леонтовича тихо поховали у Марківці, і аж до початку 90-х про те вбивство мало хто згадував. Поки після розпаду СРСР не відкрилися таємні сторінки тієї зовсім не тихої історії. Вінниця – обласний державний архів. Саме тут зберігаються документи повітової надзвичайної комісії, яку називали в народі ЧК. В них фігурує прізвище агента Афанасія Грищенка. Грищенко був прийнятий на службу 4 грудня. Вже через кілька днів він отримав своє завдання. Ну, правда, з невідомою нам метою. Що ж це було за завдання? І хто такий був той самий Грищенко? Ці боївки ВЧК, це ж практично було набрано з кримінального елементу. Згодом прізвище чоловіка з'явиться ще й в таємному звіті міліції. В ніч на 23 січня 21-го року агент повітової надзвичайної комісії Афанасій Грищенко вбив сина священника Миколу Леонтовича. Дослідникам вдалося відтворити хронологію тієї ночі по хвилинах. Грищенко приїжджає до Марківки, проситься до хати Леонтовича переночувати. Про щось говорить із композитором, потім всі лягають спати. На ранок він стріляє в Миколу Леонтовича.
Згодом Грищенко шукає гроші і цінності. Бере все, що може винести. І він імітував крадіжку. Він одягнув ту журку Миколи Дмитрійовича. Ну, там знайшли гроші біля 5 тисяч. На перший погляд, справа дійсно нібито рук бандита. До того ж, через 3 дні, як видно з архівних документів, Грищенко намагався ще й захопити будинок у сусідньому селі. Прийшла міліція. І в результаті цієї перестрілки він поранив одного міліціонера. За однією з версій, згодом Грищенка вбили в іншому селі під час ще одного пограбування. Для його опізнання приїздив батько покійного Леонтовича, але тут чекала несподіванка. Тато його не опізнав, тобто це був не той, що був у них в хаті. Є відомості, що Грищенко їздив по тому регіоні і розповідав, як він відновлював радянську владу. І ще дивна деталь. Сліди цього Афанасія Грищенка згодом взагалі зникли. Ніякого слідства і жодного покарання. Наче людини й не існувало. Друзі Леонтовича спробували провести своє розслідування. Зокрема, музикознавець Гнат Яструбецький. Яструбецький дізнався кілька деталей, які вщент розбивають версію міліції про пограбування. Дивно, але Грищенко не приховував, ким він є. Навпаки, показував документ чекіста. Розмухувати із цього якусь справу та ще й розслідувати її, ну це, власне кажучи, як то кажуть, вийти на самих себе. Друзі з'ясували і те, що між Грищенком та Леонтовичем спалахнула суперечка на політичну тему. Захищав тих повстанців, які виступили проти радянської влади. Грищенко реагував дуже, так знаєте, агресивно. Багато хто тоді на це відреагував. Черговий божевільний матрос Желізняк зі зброєю в руках та правом вбивати та грабувати. Але у справі були й інші нестиковки. Чому цей Афанасій Грищенко, агент ВЧК, захотів переночувати саме в цій родині. Він йде ночувати до родини священника. Виявляється, Грищенка в Марківці бачили раніше. Він за тиждень перед тим з'являвся, по селу покрутив, подивився, як куди під'їхати і так далі, щоб точно приїхати до хати священника. Чи це випадково, що саме священника? З самого початку було поняття соціально близький і соціально чуждий елемент. Але Антонович був із сім'ї священників, він був якраз соціально чуждим. Тож смерть Леонтовича насправді більш схожа не на пограбування, а на політичне вбивство. Але де ж композитор перейшов дорогу радянській владі? Це київська квартира письменника Павла Тичини, який був знайомий з Леонтовичем. Павло Григорович одразу відгукнувся ще й поетично на смерть Миколи Леонтовича. Він написав поезію «Зелене Поділля». У 21-му році інтелігенція ще могла вільно висловити свою думку. Одна з таких перших вбивств, яке сколихнуло громадськість. Але творча еліта вже відчувала, ось-ось політика партії може змінитися. Тоді починаються перші справи по інтелігенції. Зокрема, почалася справа по першому прем'єр-міністру УНР Голубовичу. Радянська влада давала зрозуміти, волелюбні митці їй не потрібні, і в Україні їм не місце. Олієнко виїхав в Польщу, Миколі Воронову він виїхав також, тому що треба було спасати просто елементарне життя. І думали про те, щоб спасти життя Олієнтовичу. Україну накрила хвиля загадкових смертей представників інтелігенції. Розстріляли колишнього комісара освіти УНР Юхима Щирицю. Згодом за дивних обставин помер колишній міністр юстиції УНР Дмитро Маркович. Вбили й відомого вченого селекціонера Левка Семеренка та письменника Івана Стешенка. Як розбійний напад. Тобто він з сином йшов по вулиці, вже в себе на батьківщині. І підбігли двоє, розстріляли. На одному з концертів Леонтович залишив свій портфель. Згодом помітив, хтось нишпорив в його речах. Композитор навіть замислювався поїхати з України. В нього були квитки, швидше за все, до Праги. Але Леонтович не встиг. Кажуть, останні місяці він перечував щось погане. Саме тоді написав композицію «Смерть». Після вбивства композитора творча еліта об'єднається в товариство імені Леонтовича. Але з приходом Сталіна майже усіх членів репресували. Всіх життя обірвалося. Ім'я ж Миколи Леонтовича на довгі роки опинилося під забороною, як і його найвідоміший твір. Але на початку 90-х Щедрик отримав друге життя і повернувся до незалежної України.
Більше цікавого традиційно на YouTube-каналі «Факти тижня». Підписуйтесь на нас. Щоб не пропустити аналіз головних подій тижня і інтерв'ю з крутими експертами. А ми прощаємося з вами до наступної неділі. Слава Україні!